Київ за 3 дні, Україна за тиждень, вже 1,5 року. Мені не вистачає з минулого життя відчуття безпеки для всіх. Ворог буде обстрілювати критичну інфраструктуру. Ми готуємося, я розкривати наскільки не буду. Після будь-якої війни йде відновлення і розквіт країни. Особливо країни, яка переможеться. Останнім часом ворог дуже інтенсивно обстрілює південь, як кажуть експерти, з метою, аби контролювати шляхи, які залучені до зернової ініціативи. Розкажіть взагалі, яка ситуація з обстрілами в області станом на зараз? Ворог обстрілює південь України. Херсонщина постійно через лінію зіткнення. Миколаїв було на цьому тижні обстріл ракетами Х-22, ймовірно, де загинуло 2 особи, літня подружня пара, і 20 людей на загал постраждало. Все інше полетіло по Одеській області. І я скажу, що це біля портової інфраструктури в Одесі. У нас зовсім в центрі міста. І зважаючи на вид і тип ракет, які вони використовують, вони чітко розуміють, що це не високоточна зброя, вони стріляють в район, скажімо так. І вони розуміють, що вони промахнуться, і це їх теж влаштовує. Тому я не можу сказати, що цим вони впливають на зернову угоду. Це просте залякування, щоб тероризувати мирне населення. Тому що, окрім того, що працюють одеські порти, і Миколаївський порт теж готовий до співпраці. Але навіть якщо б він відкрився, то кількість відвантажених суден не збільшилася, тому що вони на вузькому горлі пропускають там біля Туреччини росіяни, і вони певну кількість кораблів пропускають не більше і не менше. Тобто це тиск, це тероризм з боку росіян. Вони точно розуміють, що цими ракетами знищити портову інфраструктуру неможливо. Навіть якщо їх буде там в 100 разів більше, портова інфраструктура залишиться діючою. І якщо там вони попали в склад там, в Одесі 20 тисяч зерна, то в Миколаєві його там приблизно 30 мільйонів тонн. Тобто треба помножити кількість ракет, які випустили, там, для того, щоб щось знищити. Це неможливо. Тобто вони шантажують і обстрілюють. А от чи є інформація стосовно руху корабельного складу РФ, можливо, його передислокації, чи якоїсь зміни тактики? Про що ми взагалі зараз можемо говорити? Що стосується руху російських кораблів, то вони більше прячуться зараз в Севастополі, фарбують їх там в захисний колір для того, щоб чиїсь безпілотні водні дрони не потопили російський флот. Тобто вони самі про це кажуть, що є там небезпека, і прячуть свої кораблі. Вони кажуть, ми все контролюємо, всіх постріляємо, а самі прячуться. От якраз стосовно цієї тактики, стосовно шантажу, вони це роблять з метою, аби домогтися переговорів, чи тут, можливо, якась інша ціль? Я гадаю, вони намагаються сформувати суспільну думку, тому що в травні вони обстрілювали Київ. 3 дні Київ не був обстріляний лише за весь травень, і люди втомилися в Києві. Вони почали, як кажуть, роптати, на що це відбувається, хоча в Києві найкраще ПВО, мабуть, зараз в світі. Але при цьому люди просто через нерви, через те, що це незвично, вони починають там, тиснути на владу, там, жалітися, там, виїжджати там, і таке інше. Давати слабину, скажімо так. Зараз вони взялися за Одесу. Я вважаю, що саме за таку саму ціль, для того, щоб одесити, які трохи танцюють і відпочивають, почали жалітися, що це відбувається, де ж наше ПВО і таке інше. Я гадаю, що вони формують суспільну думку. Я гадаю, що вони не обстрілюють Миколаїв часто, тому що вони гатили ріг з чимось, і на нас на це не діє, в принципі. Тобто в нас вона не зміниться. Оце я вважаю, що відбувається. Хочу з вами поговорити окремо про Очаків. За декілька днів до повномасштабного вторгнення, можна сказати, Путін фактично оголосив війну цьому місту, заявивши, що побудований американцями центр морських операцій в Очакові дозволяє забезпечувати дії кораблів НАТО і безпосередньо їх контролювати. Можете, будь ласка, прокоментувати цю заяву і Можу. Що взагалі пов'язує Очаків і НАТО? З морської бази НАТО, побудованої в Очакові, є лише земельна ділянка, де ми планували це зробити. Є ескізний проєкт. Тобто там навіть ямки не вирили. Тобто, ми про це казали, планували це робити. Це відповідь на що цього слухати не
треба, це пусте. Місцеві кажуть, що з початку повномасштабного вторгнення вони фактично не пам'ятають днів, коли б не прилітало по місту. Можете взагалі розказати, чому росіяни досі обстрілюють Очаків і що їм від нього потрібно? Чому вони обстрілюють? Тому що можуть. Тому що окупована Кінбурзька коса знаходиться на відстані 4 кілометри від Очакова. Вони туди дістають стріляти, тому вони туди і стріляють. Ніякої фізичної там військової мети немає. Там немає складів, бо це тупік. Там немає нічого там важкого для того, щоб це робили. І вони, і ми це розуміємо, тому вони стріляють, тому що можуть кошмарити місто Очаків. І в сводках своїх писати, що знищили 10 хаймерсів на 3-му поверсі житлового будинку. І от якраз стосовно їх сводок, що взагалі ЗМІ пишуть про область і як оця пропаганда змінювалася з початком повномасштабного вторгнення і до сьогодні? Вони намагаються нас зовсім не чіпати в своїй інформаційній політиці, тому що ми назад повертаємо там набагато більше. Це перше. Навіть коли обстріляли вони Х-22 Миколаїв, вони сказали по Одесі, по півдню, а про Миколаїв взагалі промовчали, що вони тут щось стріляли сюди. Взагалі. По-друге, останнє вони там зараз закинули, що я зараз на Мальдівах. Тобто ви в мене берете інтерв'ю, я на Мальдівах відпочиваю. А інше я навіть не пам'ятаю, що вони там намагалися про Миколаїв вкинути. Там щось, якісь ось. Вони щупають, що діє на Миколаїв. Вони розуміють, що це не діє, але продовжують там періодично якусь ерунду там вкидати. Вже Україна починає готуватися до холодних сезонів. Ми пам'ятаємо, якими для нас були складними осінь-зима минулого року. І якщо ворог продовжить так само обстрілювати масово критичну інфраструктуру, наскільки взагалі область готова до цього зараз? Ми готуємося, я розкривати наскільки не буду. Я скажу, що ворог буде обстрілювати критичну інфраструктуру взимку. Досвід в нас вже є, але є там умови, за яких ми щось там робимо. У нас єдина енергетична система, тому сама Миколаївщина, вона не то, що не важлива, вона є там, умовно, чи транзитною, чи там. Ми там використовуємо, наприклад, в електроенергії 0,4% від потреб країни. Тобто у нас теж недоцільно дуже там щось робити, тому що потужності виробничі не в нас. Тому ми готуємося до цього, розуміємо, що не є пріоритетною ціллю, хоча вони до нас можуть дістатися там трохи дешевшими ракетами. Але ми готуємо, розуміємо, і над цим працює і Служба автомобільних дорог, зараз і Міністерство інфраструктури та відновлення. Тому це є, це вже ви почали ще 2 місяці тому. Тому маємо встигнути. СБУ періодично повідомляють про затримку російських інформаторів, які зливають інформацію стосовно оборони Південно-Української АЕС. І станом на зараз, чи бачите ви загрозу для станції і яка ситуація з диверсантами наразі в області? В області з інформаторами добре. Служба безпеки України, наскільки я пам'ятаю, на першому місці зараз, в принципі, в Україні по кількості колаборантів та зрадників, яких ми нейтралізували, скажімо, бо не всі вони, скажімо так, за ґратами. Що стосується Південно-Української АЕС, то це дуже закритий об'єкт, там нічого виясняти, воно все є на карті, бо воно будувалося ще при Радянському Союзі, скажімо так. Що стосується загроз, я оцінюю, що вона існує, тому що передбачити росіян неможливо. В них кроки. Ми розуміли, що є загроза, що вони підірвуть Каховську ГЕС ще з осени. Але сподівалися, що це вони не зроблять, і вони вистачить розуму не робити екологічної цієї катастрофи. Але ні. Тобто через це планувати чи прогнозувати дії росіян – це дуже невдячна річ. Якщо пригадати декілька тижнів, місяць до початку повномасштабного вторгнення, як взагалі жило місто, область і які були настрої громадян?
Відповім, що підготовка була згідно чинного законодавства. Мгм. Місто жило мирними планами та проектами, які ми планували. І вони були там яхт-клуб, набережна, курортний сезон, фестивалі, розширення курортного сезону, залучення нових туристів. Ми це вже другий рік. І пішли вже наші проекти сучасні, красиві і корисні, і гроші на них вже почали виділяти. Все це змінилося, нові цілі, нові пріоритети. Ми до цього повернемося після нашої перемоги. Настрій у людей був позитивний, тому що вони почали бачити, що тут, все про Миколаївський район, що почалися зміни, почалися проєкти, зміна, в принципі, влади, яка йде на зустрічі бізнесу і людям. Це було все перед війною. Але це добре, тому що по війні Миколаївщина, в принципі, теж показала себе також єдиною і сильною. Перші дні повномасштабної війни. Як взагалі відбувалася евакуація населення? Скільки людей виїхало? І знаєте, наскільки важко було людям фактично залишати свої рідні домівки? Відбувалася вона по-різному. В нас було великих біля 10 автобусів, окрім залізниці, були. І ми вивозили людей безкоштовно в точки, звідки можна було поїхати, хто не мав грошей чи змоги. Спочатку було 7 автобусів, потім стало 3, з 7 заповнюватися, потім став 1, потім ми її взагалі зняли, це продовж місяця. На Миколаївщині було 1,2 мільйони людей. Зараз приблизно стільки ж вже. На 10% менше, скажімо так. По Миколаєву, місту, було 460-470 тисяч людей. Після 24 лютого стало менше, ніж 200 тисяч. Там за пару-тройку тижнів. Після 11 листопада, коли деокупували праву частину Дніпра, Миколаївську та Херсонську область, люди почали масово повертатися. І зараз в Миколаєві по мобільним операторам більше 410 тисяч осіб. З них приблизно 30 тисяч переселенців з Херсону. Тобто на 20% у нас зараз менше людей, ніж було до війни, до повномасштабного вторгнення. На кордоні зараз спостерігається гарна динаміка повернення українців додому. І чи готова область до цього? Яка ситуація з робочими місцями, з бізнесом в цілому? З бізнесом ситуація погана. 5 разів впало виробництво. Сільське господарство майже до 20%, на 18%. Але порти стоять, і це приблизно було залучені суміжники 30-40% економіки регіону. Тому з бізнесом погано. Щодо повернення, на мою думку, майже всі хоч раз повернуться для того, щоб хоча б подивитися своїми очами. І потрібно показати, запропонувати щось, чому тут залишатися. Дуже багато людей це роблять не через те, що це вигідно, а через те, що вони миколаївці. Вони повертаються і працюють на перемогу, навіть в нуль. Дуже багато таких бізнесів, які повертаються і працюють тут, тому що потрібно це робити. Це дуже важлива річ, тому що коли ти працюєш на перемогу, ти занурюєшся і починаєш це розуміти, більше і більше робити, і своє коло спілкування теж долучаєш до цього. Коли сидиш на пляжу з пивом, то кожного наступного дня тобі проблеми війни все далі, далі, далі від тебе. Тобто ти починаєш забувати і таке інше. Це, звісно, на совісті кожного окремо, але у нас багато хто повернувся. Тому можу сказати миколаївцям дякую, але всіх запрошую назад працювати. Ви часто спілкуєтесь з журналістами, вам задають багато питань, але от яке питання особливо ви хотіли почути, на яке б хотіли дати відповідь, але воно чомусь не лунало від журналістів? Я хочу почути питання таке. А ви пам'ятаєте, що ви зробили в перший день після перемоги? Тоді я вам його обов'язково задам вже після нашої перемоги. Добре. З 2005 року ви займали керівні посади в різних підприємствах Миколаєва. Потім вирішили піти у держсектор з бізнесу.
От якби ви знали, що почнеться повномасштабне вторгнення, знали, яка ситуація складна буде в області, ви б змінили своє рішення чи ні? Це питання складне, тому що на момент прийняття кожного рішення ти знаходишся в емоціональному стані, в зобов'язаннях якихось, в настрої. І це різна річ. Якщо б мені спитали, якщо буде війна, ніхто б це не повірив. Я не знаю, як би собі я повів, я, мабуть, би відмовився. Але якщо б війна сталася, то я б сюди приїхав, займався б щось би іншим. Тому що я не міг спрогнозувати, що я буду там ефективним, чи якось воно так складеться. Так? Тому що мені там ближче, мабуть, фізично працювати з військовими десь там в якійсь групі ССО, скажімо так. Тому не знаю, як би я це зробив, але все відбувається не просто так. Мабуть, це якось заплановано кимось. З початку повномасштабного вторгнення минуло вже більше 500 днів. От що за весь цей час хотілося зробити? Чого от вам не вистачає з вашого минулого життя, з вашого мирного життя? Мені не вистачає з минулого життя відчуття безпеки для всіх. Мені не вистачає не те, що з минулого життя там, довоєнного, з того часу, коли я не працював, мене не вистачає за кордону морів і відпочинку. Скажімо так, це що періодично хочеться, так скажімо так. А все інше, в мене там образ життя доволі аскетичний, тому що щось мені там потрібно, щось такого нема. Ми зараз дуже багато чуємо про дії Легіону Свободи Росії, про РТК, подекуди лунають виступи росіян «Нєт війні». Але от особисто для вас, чи існує ось це поняття «хороший русський»? І якщо так, то що ви вкладаєте в цей сенс, в це поняття? На жаль, пропаганда працює на росіян, і тих людей, що думають, їх становиться менше, а тих, хто думає і готовий щось робити, ще менше. Мене питали, як ви вважаєте, через скільки поколінь зможе ви спокійно співпрацювати з росіянами. Це залежить від росіян. В теперішньому їх стані інтелектуальному, і що вони це безперспективно. В принципі, назавжди. Якщо їм відкриють інформаційне поле і вони зможуть щось там подумати, то це буде залежати від їх поведінки. Скільки поколінь треба витратити, щоб це забути і з ними працювати. На загал це 2 покоління, коли не буде фізично і тобі не буде так важко. Ти будеш розуміти, що це дід розповідав, що які росіяни погані. І тоді це може якесь зближення. Але це при умові, що зміняться самі росіяни. Ми то до них ставимося лише тому, що вони нападають погано, а так нам на них все одно. Тому я навіть не розумію, чому це питання є актуальним, тому що з росіянами ніхто співпрацювати не планує з цього цивілізованого світу найближчим часом. Це тренд, який всіх влаштовує. Добре, ти не прогнозований, з тобою якісь довгострокові процеси бізнесові будувати неможливо. Тому мені, я думаю, всім буде байдуже, через скільки можна з росіянами знайти спільну мову, бо ніхто її шукати особливо не буде. З часом, знаєте, коли вже українці увійшли в цей стан війни, зрозуміли, хто наш справжній ворог, почались внутрішні конфлікти стосовно мови, моралі. Виникало питання, якщо ти чоловік, чому ти не на фронті? Чи є такі конфлікти в області зараз? Це дуже різні речі. Миколаїв пережив обстріли, війну, переживає. І для нас інші пріоритети і важливі речі, як безпека, життя людей. Тому дрібних конфліктів тут майже нема. Якщо таке є, то це хтось приїхав з-за кордону і щось не дотямляє. Інша річ в більш, скажімо так, спокійних містах, які за всю війну бачилися по телевізору і було декілька обстрілів. Тобто вони не призвичаїлись до того, що пріоритет в тебе вночі вижити. Тому ми тут все це пережили, і в нас їх тут майже конфліктів з цього питання немає.
По країні, я все-таки маю надію, що здравий смисл переможе. А ті, хто це робить за власної користі, це використовує цю ситуацію. Це видно, коли це хтось робить. Вони обов'язково постраждають. І от чоловіки, які виїхали за кордон вже після початку повномасштабного вторгнення, як ви взагалі розцінюєте цей вчинок? Всяко буває, всім страшно, всі виїжджають, це нормально. Але якщо ти хочеш змінити щось, то це треба вже починати робити зараз. Не так для галки, а в дійсності. Бо ми не розуміємо, коли воно закінчиться. Всі казали, Київ за 3 дні, Україна за тиждень, вже 1,5 роки. Так а може виїхав ти на 1,5 роки, злякався чи щось потрібно було, сім'ю убезпечити. Може нам ще 5 років працювати впереді. Треба зараз повертатися до роботи ще і забудуться ці, що було раніше. Я вважаю, що повертатися чоловікам потрібно лише тим, хто хоче щось робити. Повертатися, аби мені щось не казали, не потрібно. Бо воно не принесе користі. Вони і будуть якраз розповідати про те, що мовне питання і таке інше. Якщо вони хочуть щось робити, то роботи дуже багато, всякої різної. На фронт ти, якщо в тебе є вища освіта, це теж добре. Вміння планувати, вміння ризики перераховувати, це все потрібно. На економічний фронт, будь ласка, працювати, робити, будь ласка. Аби було бажання. Якщо бажання немає, то їхати не потрібно. Вони не зовсім, як то кажуть, не зайві, а вони є поганим прикладом для того, щоб люди мали цей поганий приклад, як робити не треба. За кордоном зрозуміли, хто такі українці, що ми можемо, готові інтегруватися в те суспільство. Зрозуміло, що є ті люди, які не повернуться назад в Україну. На вашу думку, що ми втратимо, якщо багато хто не повернеться додому? Багато втратять людей. Кожна людина різна, не можна всі були однакові. Є хто просто виїхать, нічого не втратять. Є вийдуть люди дуже, наприклад, інтелектуальні, які будуть влаштовуватися за кордоном, це їх життя. І ми втратимо інтелектуальний потенціал свій чи людський. Спеціалісти виїжджають, які можуть заробляти за кордоном в першу чергу. Це великі втрати для України. І, на мою думку, ми не можемо повертайся, бо ти українець, ти поганець, втік на совість. Ні. Ми повинні створити умови такі, які їм захочеться повертатися, і тут буде краще, ніж там. Там за кордоном не дуже добре, насправді. В нас краще, але коли закінчиться війна і коли будуть гарантії безпеки, судова реформа, це все, щоб людина почувалася вільною і незалежною. Тому наше завдання – створити умови такі, щоб люди повернулися. Бажано з собою ще забрати іноземців, які теж розуміються, звідти назад сюди, на відбудову нашої держави. Я маю надію, що люди повернуться відбудову, але ми маємо створити їм умови. Цього березня Данія з Миколаївською областю підписали меморандум про відбудову. Станом на зараз, чи є вже інформація, чи є вже чіткий план, і на що буде націлена ця допомога, які головні аспекти? Вона йде по всім напрямкам. Там, де це швидше реалізувати, там, де це пріоритетніше. У нас відбудовано на загал відновлено, тому що там є зруйновано, є пошкоджено. 27%, в принципі, з 14 тисяч об'єктів. Тобто ми крокуємо швидко. Але це недостатньо швидко, як хотілося. І основна проблема не те, щоб відбудова. Основна проблема – це, зрозуміло, мир, для того, щоб ми могли повноцінно планувати економіку і бізнес. Це робочі місця, гроші, проєкти, щоб область заробляла, і тоді все відбудується швидше, тому що в людей будуть гроші. Все це неможливо, поки існують військові ризики для інвестування. Тому ми точково затягуємо як соціальна допомога, як гуманітарна допомога, як благодійна допомога. Але, в принципі, ми готуємося до того, щоб було цікаво іноземцям тут щось робити. На зараз Україну знають весь світ. І Миколаївщину знають трохи меншу частину світу. Але при цьому це перший крок для того, щоб тут щось відбулося.
побудувався новий завод, відновилася там робота, сільське господарство. Лише через те, що знають, що Миколаївщина існує. Це вже, знаєте, це як 10 слонення, так перша перевага. Але це буде потім, і ми плануємо, там, закладаємо перші там, камінці цього, щоб можна було потім реалізовувати ці великі проекти. Як ви вважаєте, чи дасть війна в Україні так званий поштовх до виборювання своєї незалежності, ідентичності от пострадянських країн, до прикладу, Білорусь, яка так чи інакше все одно перебуває під тиском цього путінського режиму? Білорусь ідентична доволі такі. Питання там в керівниках, і те, що там нема виборів, але Білорусь не така, як Росія. Ну, це різні і народи, і рівень людей, і не знаю, рівень інтернету, я не знаю, як це сказати. Тому я не вважаю, що це пов'язані речі, але бажаю Білорусі стати демократичною державою. І яким ви бачите майбутнє України після нашої перемоги там через 5-10 років? Щасливою. Це обов'язково буде, тому що після будь-якої війни йде відновлення і розквіт країни. Особливо країни, яка переможеться. Ми всі віримо, що майбутнє нашої України обов'язково буде щасливим. Я вам дуже дякую за цю розмову сьогодні. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте про дзвіночок. Також ми будемо дуже раді, якщо ви нас підтримаєте донатами. Також пишіть у коментарях, про яку область нашої незалежної та незламної України ви хочете дізнатися далі.